Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Так, повертаємося і продовжуємо одразу з дуже такої важливої, як на мене, теми, тому що, як ми вже анонсували, законодавці моди відмовляються від хутра. Власне, на батьківщині елітних дорогих шуб, не тут, не в нас, а в Італії, заборонили вбивати тварин заради хутра. Сенатори схвалили поправки до закону, за якими зооферми більше не можуть розводити норок, лисиць, єнотоподібних, шиншил для виробництва хутра. Усі зооферми мають закритися протягом найближчих півроку. Італія стане 16-ю європейською країною, де повністю заборонять вирощувати тварин заради хутра. Зооферми закривають також через те, що вони є джерелом поширення коронавірусу. Так, знаєте, що хочеться просто думати, що другий фактор, він такий, він не важливий. В першу чергу, це все ж таки фактор гуманізму. Ну і відмова від натурального хутра – це такий глобальний тренд у Європі. Вже дуже багато країн відмовилися, і люди просто перестали носити його, здали кудись. Ну і саме через негуманність, неетичність, ну і, звісно ж, через неекологічність. І в цьому матеріалі просто відпала необхідність, тому що зараз є дуже багато якісних замінників, і люди залюбки носять штучне хутро, і навіть переходять на пуховики, і це вже, навіть мода так вже влаштована, що це вже не модно, модниці так не одягаються, і це вже якісь пережитки минулого. Ну, так і є. Ми вас теж сьогодні у нашому вайбері опитували, що ви відповіли на наше запитання, зараз дізнаємося. Отже, питання було, через що ви можете відмовитися від натурального хутра. Це тренди 5%, ціна 34%, гуманізм 55% і 6% ні за що. Ну, бачите, було 7. Тобто так, за 2 години програми, за 3, мабуть, навіть години програми, принаймні 1% ми змогли перекинути на інший бік. Все, ну, ще більше половини, так, ті, хто виступає за гуманізм, і ми вам дуже вдячні за це. Звичайно, кожен має право на власну думку щодо цього питання, але все ж таки хочеться вірити, що гуманізм – це головний фактор, який зупиняє нас від того, щоб вбивати маленьких звіряток, так, які не можуть собі зарадити самі. Ну, ми, до речі, постійно з вами в діалозі, тож пишіть, будь ласка, ваші історії, пов'язані з хутром. Можливо, у вас була якась шуба прекрасна, але зараз вона висить, ви вже не одягаєте її, або ж ви навпаки, ну, наперекір всьому вдягаєтеся, тепленькі якісь хутра. Але я думаю, що зараз, коли ми поговоримо з людиною, яка, власне, побудувала свій бізнес на хутряних таких, скажімо, виробах, людиною, яка робить дизайнерські речі з цих хутряних виробів, але і зараз вона вже розуміє, що від цього треба відходити і якось переходити на дещо інше, можливо, ваша думка так само зміниться. І от, ну, зараз... Я думаю, що варто перед тим, як перейти до розмови, все ж таки сказати, що в Україні теж все ж таки триває цей процес відмови натурального хутра. Так, але він триває дуже повільно, тому що він реально зупинився на етапі реєстрації законопроєкту. І ще 2 роки тому, у 2019-му, це сталося. Тобто зараз виробництво хутра не карається законом в нашій країні, проте попит на такі речі дійсно відчутно падає. Ну, давайте вже і про це теж поговоримо. А давайте, давайте. Да? З нами вже на зв'язку дизайнерка, яка виробляє верхній одяг понад 10 років. Це Лідія Мишовська. Лідію, вітаємо вас. Ми знаємо, що останні 3 роки натуральне хутро – це такий антитренд у всьому світі. Чи зменшився попит на такі речі серед українців, українок? Так, звичайно. Хутряні вироби дійсно втрачають свою актуальність, і люди починають відмовлятися від натурального хутра. Особливо молодь, вона взагалі не сприймає натуральне хутро. Але тут є ще інша сторона цієї ситуації, тому що якби, да, тренд впливає на свідомість людей, люди відмовляються, але у багатьох із нас є хутряні вироби, які вони просто не носять, як ви говорили тільки що. Що вони просто висять в шафі. І люди не розуміють, що з цим робити, носити чи не носити ці вироби. І тому якби, тут треба прийняти таку, знаєте, позицію свідомого використання того вже, що у вас є. Тому я закликаю все-таки носити те, що у вас є. Це буде розумно, розумніше, ніж витрачати зараз на щось нове. От, і тому або все ж таки щось замовити у вас. Давайте одразу розкажемо, бо за вашою спиною теж хутро висить, але ж воно яке, з чого воно, розкажіть.
Хутро – це натуральне хутро, тому що все-таки люди ще хочуть десь оздобити комірець якийсь, чи замінити штучне на хутро на натуральне, воно все-таки красивіше виглядає. Це писець, чорнобурка. Але я все-таки відходжу вже абсолютно. Ну, я не займаюся тільки хутром. Я перекваліфіковуюся і роблю речі, верхній одяг, але там з пальтової тканини вже. Пані але Лідія, може бути зробити. Скажіть, будь ласка, да. От ваше хутро, з якого ви робите позаду вас, воно звідки взято? Це нове? Чи, можливо, перероблюєте старі вироби якісь хутряні? Так, це українське хутро. Так, тут в основному зараз робота така. З нового хутра замовляють дуже мало. А в основному ми перероблюємо, тому що ми надаємо друге життя ці речі. Зараз є дуже багато цікавих тканин, які можна комбінувати. Це може бути кашемір, це можуть бути ці речі, можна робити двосторонні. Можна з хутра сховати всередину, його не буде помітно, але буде тепло. І збережеться матеріал, і річ можна зробити абсолютно новою, сучасною. Це можуть бути парки, коштухи, бомбери. Такі речі я роблю. Ось, А наприклад, який у зараз мене ось тут найпопулярніший вид верхнього одягу? Що обирають люди? який зручний. Зручний вид. Це ось, наприклад, я роблю шубу. Ми Ні, наприклад, перефарбували. це якщо на заміну саме хутряним виробам, можливо, пуховики якісь, не знаю, там шерстяні пальта. Пальто з шерстяне однозначно має бути в гардеробі кожної жінки, і куртка, пуховик однозначно має бути. Так, це завжди те, що ми носимо, А є ж те, таке що поняття, як актуально. екошуби, так? Екошуби, так, є. Але екошуби я до них не дуже так добре відношусь, бо вони холодні, А говорю, чому? як є. Холодні, так? Так, ну так, трошки холодні. Все-таки Ну, натуральне гріє краще. почули і таку думку. Не для зими. Ну, почули. Ну, слухайте, насправді останніми роками не такі вже і суворі у нас зими, якщо там Так. такі міцні Да, мінуса для тримаються нашої. всього До декілька речі, тижнів, так, у то можна моєї якось і подруги перетерпіти. екошуба з коноплі, і вона каже, що вона супер Не на тепла. чорний день. Ну, вона має вигляд реально дуже крутий і стильний, і вона каже, що вона дуже супер тепла, Да. найтепліше, що в неї є на зиму. Тож, ну, можна спробувати дещо. Ну і Можливо, от бачите, бачите. я найголовніше те, що почув, що дійсно у багатьох є зараз в гардеробах шуби, які куплялися там багато навіть десятиліть тому. Ну не викидати щось, бачите, можна якраз таки переробити, воно все одно вже є, і зробити щось більш трендове, більш сучасне, і не мати от вигляд такої людини, яка не дбає про довколишнє середовище, про тваринок. Дякуємо вам. З нами на зв'язку була Лідія Мишовська, дизайнерка, яка моделює і шиє верхній одяг.